Притусі. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже хорошими новинами для українців та для України в цілому. Ви знаєте, що є затримка від Європи з грошима, є затримка з Америки з грошима, а ці гроші надзвичайно нам потрібні, тому що, ну, як би там не було, ми залежні і від озброєння з Заходу, і від грошей з Заходу. Нам не вистачає наших ресурсів, щоб протистояти Росії. І сьогодні Дональд Туск вийшов на екстрений брифінг і сказав: все добре, 27 країн Європейського Союзу нададуть допомогу в 50 мільярдів євро для України на 4 роки. Здарили się дві дуже важливі речі. Ну, по-перше, то очевидно то, що маємо ten program wieloletni i nie obwarowany żadnymi już takimi warunkami w rodzaju veto Viktora Orbana wobec tego za rok czy za dwa. Praktycznie cała ta pomoc finansowa zaprojektowana na 50 miliardów euro na 4 lata została zdecydowana dzisiaj i to bez zbędnej dyskusji. Nie muszę Państwu tłumaczyć, co to znaczy dla Ukrainy. Jest to pomoc, no, bezpośrednio skierowana na pomoc dla Ukrainy jako państwa walczącego z agresją. Bardzo ważne jest także to, że ta pomoc jest pomocą 27. Тобто навіть Орбан, який там десь щось то направо, то наліво, щось шукав, щось там видумував, він все одно погодився і підтримав цю допомогу. Тому, друзі, дуже хороша новина, тому що насправді Україна потребує цих фінансів. Це і на зарплати, це і на соціалку, і на багато іншого. На закупівлю і підтримку всього, чого потрібно зараз в Україні. Це надзвичайно важливе рішення. І сьогодні Дональд Туск на прес-конференції сказав, що все добре, все одностайно, супер. І навіть Орбану за це нічого не обіцяли. Я думаю, що ви чули, що Орбан там щось для себе вибивав, для країни. Я підтримую, якщо мені щось там дадуть, я підтримую, якщо щось. Але так, як сказав Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, що все гаразд, всі питання вирішені, і що це було одностайне рішення. За що цілій Європі я особисто дякую. Я впевнений, що всі, хто зараз дивиться це відео, чи десь читає іншу інформацію про це рішення, теж підтримують. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте, пишіть свої думки в коментарях. Ось таке коротеньке відео, але дуже сильно позитивне і корисне для України. Підтримуйте це відео. З вами завжди Саша Матвіїв. Слава Україні! І Україна 100% переможе!